Вже другий рік поспіль у Тернопільській став висівають зелені водорості – хлорелу та стенедесмус. Роблять це для того, аби збагатити водойми ще киснем, що дозволить зменшити цвітіння води, кажуть спеціалісти. Даний вид водоростей був вже також розселений в 2021 році, який дав відповідні результати. І ми могли побачити, як ми, так і інші мешканці і відвідувачі парку, могли побачити, що озеро в ці роки не цвіло. З метою його покращення екологічного стану якраз і проводимо дані заходи. Перш ніж водорості потрапляють у став, їх змішують з водою. Далі суміш розводять міксером і аж тоді виливають у озеро. В одному кубічному сантиметрі пасти є до 6 мільйонів живих клітин. Тому так важливо, щоб його розвести, щоб була однородна маса. Чим ми краще розведемо, тим швидше водорості будуть працювати і розмножитись по всьому плесу. Засівають очисними водоростями ті ділянки ставу, де найбільше застоюється вода. Їх напередодні екологічної акції визначили фахівці. Біля готелю «Галичина» йдуть вони вздовж прибережної смуги нашої і також біля острівка Закоханих. І цього року також ще ми, так як минулого року, будемо їх заселяти в острівок Чайка. Після цього можна спокійно купатися. Спокійно ловити рибу. Я можу, хто рибаки знає, що буває така краснуха, називається на хвостику риби, червоні п'ятна такі. Оце хлорели виліковиці всі. До слова, цього дня у Тернопільській став висіяли 300 кілограмів спеціальних водоростей.